Дай Боже здоров'я вам і найкращі побажання з Івано-Франківська. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! У славний день народження апостола Тадея, у час Дев'ятниці до Матінки Божої Неустанної Помочі, а щиро вітаю з Івано-Франківська. Я, генерал капелан ОВР Борис Володюк, Павло Дністер. У 1588 серії фільму «Поклик Христа і УПА». Дякую тим, хто молився з нами 9 днів. І завершимо нашу молитву до славного святого апостола Тадея. Найбільше за намір скорішого Божого пришестя і перемоги України. Свято Спаса до свята Преображення Господнього до 19 серпня цього року. Звісно, найбільше наше прохання за наших воїнів, козаків, за їхніх рідних, близьких, за все те, що просить Пречиста Божа Мати. Святим Тадеєм, всіма святими, нічного Божого раді. Та мертвих, живих і ненароджених. Святий Юду Тадею, святий апостоле, вірний слугу і приятелю Ісуса, Церква в усьому світі вшановує тебе і звертається до тебе як до покровителя у безнадійних та важких обставинах життя. Помолись за мене, що відчуваю таку безпорадність і самотність. Заступайся за мене, щоб всемогутній Господь надав мені скору поміч там, де вона найбільше потрібна. Прийди мені на допомогу в час моєї найбільшої потреби. Помолися, щоб зі мною завжди була підтримка і допомога Ісуса. Найважливіше, прошу тебе, щоб одного дня я могла приєднатися до тебе і усіх небесних святих та хвалити Бога з утіхою, спокоєм і радістю на віки віків. Амінь. Я пам'ятатиму про твої молитви, о святий Юдо Тадею. Шануватиму тебе як свого заступника, як і багато хто переді мною, через ті ласки, які Господь так щедро дарує на твої прохання. Амінь. Як поширювати культ святого Тадея і випросити собі в нього заступництва? В багатьох країнах, особливо в Італії, Франції, Німеччині і Америці, вшановують святого Тадея в численних церквах і каплицях з іконами того великого чудотворця, який славиться своїми надзвичайними чудами. До тих місць прибувають численні прочани на урочисті богослужіння, відпусти та дев'ятниці. Приїжджає туди також багато священиків і мирян, щоби доручити його чудесній опіці і заступництву свої і чужі прохання. На вівтарях і стінах цих храмів розвішані подячні лампадки і пожертвування, які свідчать про особливу поміч, яку з ласки Божої надає засмученим цей великий заступник. Тому кожен з нас, коли опиниться у важкому горі, може зробити постанову, що за вислухання святим Тадеєм його прохання, подяку за одержану ласку, внесе якесь пожертвування перед його іконою. При цьому необхідно вислати письмову подяку з докладним підтвердженням через місцевого пароха з описом одержаної ласки. Вважаємо, що успішним засобом для випрошення заступництва у святого Тадея буде також розповсюдження цієї брошури, яка має спричинитися до поширення набожності до того чудотворця і принесе полегшення не одній зболілій душі. Постановляю поширювати всюди набожність до святого Тадея, крім пожертвувань на честь цього великого заступника. Постановляю також скласти жертву за мої провини і гріхи та прагнути до поправи життя мого з любов'ю до цього могутнього опікуна. О, святий Тадею, знаю, що гріхи мої, як каже псалмоспівець, перевищили голову мою. Визнаю, що теперішній мій розпачливий стан може бути справедливою карою за багаторазову образу всемогучого Бога. Але кара ця надто важка для моїх слабких людських сил і позбавляє всякої надії. Отже, сьогодні, в останній день цієї дев'ятниці, не перестаю взивати тебе з глибокого горя
про порятунок. Святий чудотворче, поспіши і негайно перепроси Бога милосердного за мене, щоб дарував мені всі провини і переставав карати. Преславний апостоле, святий Тадею, заради цієї любові, якою серце Твоє палало до Ісуса Христа, не покидай мене в цій годині. О Господи, що вислуховуєш віруючих і покірних, уділи мені заради заступництва святого апостола Юди Тадея ласку, найбільш потрібну для моєї душі. О Ісусе Назаретянине, Царю слави, Сину Бога живого, змилуйся наді мною. Амінь, амінь, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Амінь. Молодці всі ті, які молились 9 днів до 2 липня включно, а також і ті, які будуть молитися з сьогоднішнього дня, знову дев'ятницю, саме яка буде завершена. Свята Петра і Павла за всі святі наміри скорішого здійснення пророцтва УПА. Дякуємо ми, капелани, щиро за це вам. Молитви інші, ті, особливо вервішні, які вимовляють ці дні, ті, які постять, особливо в цей час, мають силу, ходять на прощі. І головне, ті, які роблять правильні справи, які захищають Україну, як можуть, совісно допомагають нам, нашим козакам. Най сила Божа буде більше з вами, всіма вам, дорогими людями. Особлива подяка сьогодні львів'янам, які приїхали з міста Миколаїв, очолені Марічка, Річечка там і її брат Миколай. І здійснили найпрощу наш край до Воскресного Христа України. Це вперше, це найважча така проща, тому що до того Христа найважче дійти. Хай Бог вислухає їхні молитви за всі наміри. Малі, особливо наші спільні, з ними через телефон молився я. Спочатку від Христа Кобзаря до Страсного Христа України, потім до Воскресного Христа, потім до Джерела Марії. Звісно, молились ми за душі чистилища і співчуваємо тим, які потерпіли внаслідок тих всіх терактів. І маю я особливий смуток, тому що наш патріот, мій юний давній друг, мій вихованець Василь Гуцуляк із патріотичної сім'ї, що його батько Михайло був певний час мій заступник з питань молоді, він Василько віддав своє життя на Луганщині за нас. Світла вічна пам'ять, царство небесне йому. Знаємо, що Бог, він вже святий. Віримо в повернення його не з гробу, що він похований на головному кладовищі Івано-Франківська урочисто минулої суботи. А щодо храму, який має зійти біля його рідного села Королівка в Умецькому районі Івано-Франківщини, хоч сам він жив тут і багато років був активістом молодіжного товариства «Сокіл». Пом'януємо всіх тих, що бачите ви благородні обличчя їх, які віддали своє життя саме 2 липня. І хай Бог згадає всіх тих, які померли в різні роки війни. І особливо ці останні, найважчі, найкривавіші місяці, а також у минулі віки, найкращих героїв, най Бог верне, як це просить Пречиста Божа Мати, більшість наших героїв, щирі співчуття рідним близьким і, дай Боже, віри в перемогу. Синьооким, русим нашим Христом Богом, сонячно-воскреслими героями святими, що Україну неньку навіки вічні
Цього літа мав би очолити Тарас Григорович Шевченко, наш гетьман і король. Звісно, молодь, ми у цю поминальну суботу за всі душі наших рідних, близьких, друзів, дорогих, що відійшли, а також просимо Бога за здоров'я і щастя для живих людей Божих. І особлива молитва наша у липні є до Бога Отця. І пам'ятаємо, що є певна обітниця, коли Бог прохання людей сповнить саме в липні-серпні. Зокрема, віримо. Обітниця перчастя і, власне, посту у перші 5 понеділків кожного місяця. Тобто зараз ми будемо мати перший понеділок, так, завтра. І знайдіть, не буду в то углублятися, пояснювати. Але будете мати особливі ласки ви, інші люди Божі. Ну і хочу сказати, що я цієї обітниці дотримався багато років і маю надію, що почались страшні події на початку березня, але які саме до серпня, до свята Бориса Гліба, мали би завершитися. Маю надію, що можуть вони завершитися ще до свята княгині Олі, до 24 липня, коли сонце блимало, ви знаєте, над храмом всіх святих у 2018 році, я це показую. У кожному фільмі в кінці, в часі молитви моєї. Але хочу вам нагадати, що цього року сповняється 10 років. Було неймовірне чудо, як від Христа Ковзаря пішла блискавка у бік плакучої верби, створила постать, ви бачите, Божої Матінки Ісуса. Але люди, дивлячись на це створення, вони не бачать самої постаті, бо то не є вироблено, щоб там видно руки, ноги, лице і так далі. Цю постать Матінка Божа дає в часі молитви зняти деяким людям. І дала мені зняти чудово якось навесні, але хочу нагадати, дорогі мої, що тут постать Матінки Божої Ісуса є знята у формі відомої ікони. Якщо я з вами, то хто проти вас? Не бійте, щоб не сталося, на все воля Божа, і Бог порятує свої діти, захистить їх. Бог просто перевіряє, хто чи хто, і Бог доповнює число святих, допускає убивства наших героїв, смерті їх, щоб потім вернути їх особливо святим, особливо непереможним, як це писав Василь Стус. В останні роки свого життя ми ще повернемось, але не мертві, а непереможні і безсмертні. Так воно і буде, дорогі люди. І нагадаю, що це чудо сталося перед святом Бориса і Гліба. Саме 5 серпня увечері ми пам'ятаємо, що була з'ява Бога і Божої Матінки особливо з над Почаєвом і поміч воскреслих козаків у боротьбі проти босурманів. Що є відома знаменита пісня чистої української мови, хоч і 300 років, ось зійшла зоря вечорова, де є також слово про те чудо, що коли вороги стріляли у Боже вісю, то кулі вертались і вбивали тих ворогів. Так воно неминуче буде, тому що в останні дні, власне, саме 24 числа червня, ви знаєте, сталося велике чудо, коли ракета у місті Алчевську повернулася і вбила рашу фашистів. І були інші чуда, що Бог показує, що вони поки що такі поодинокі, але Бог може це зробити тисячі таких чуд в один день. Великий день неминуче буде, дорогі люди, про що Божі знаки гугліть, знайдіть. І дуже гарний Божий знак, що нас неймовірно щедро родили вишні, Санна вишні, власне, ми кажемо. Тобто слава на небесах, прощення на небесах, сонця Божого, Господи, дай нам ласки свої, явно славно прийде. Я хочу вам показати відео, яке було зняте 2 роки тому назад, де є слово за ті події, які... коли ми тоді, Бог по своїй доброті відтягнувши той час, з ще більшої, страшнішої хімічної атомної війни. Але там є головне слово Бога і Божої Матінки, чим це все завершиться. І є спогади про те, як була Божа поміч
нам і нашим козакам у різні роки, а особливо коли об'єднались українці-поляки проти рашо-фашистської, комуняцької, більшовицької банди, яка лізла на Європу, як було велике чудо 15 серпня. Можливо, будуть такі дні в майбутньому тижні, що ви не зможете побачити відео мої, тому що, власне, ми очікуємо десанту рашо-фашистів, китайців, комунокорейців, страшних кривавих подій, але вірте, що буде перемога, і послухайте уважно. Моє совісне слово, я даю його без правок, я там не міняю в титрах, бо ми чекали, я того не стидаюсь, бо це Пречиста Божа Мати казала, просити багато років ми просили за пришестя Боже, чекали його минулі роки, але Бог все відтягував той час, щоб ви покаялись, що ви прийшли до цього страсного Христа України, біля якого я був понад 5000 раз. І від того 5000 раз більше Божої ласки на мені, на моїй родині, на деяких людях, які, власне, є з нами, які вірять в пророцтво УПА. Я бажаю, щоб ви ті ласки мали. Я цим не чванюсь, дорогі люди, а молю Бога, це для мене найбільша радість є, коли я чую, що люди йдуть і вірять в пророцтво УПА, моляться біля того Христа, приїжджають з інших областей, а в нас тут поруч, івано-франківці, не можуть. Ходять попри той хрест, не можуть його поцілувати. 27 років пройшло, сказала Божа Мати обітницю ту, що я ще в тому відео казав, що як поцілує той хрест тисяча людей, то поміч нам буде до 10 днів пришестя війська Божого. Якщо не буде цього, то це може затягнутися, не дай Боже, Господь відтягне час ще аж на осінь тої помочі для нас. Ми молимо Бога, щоб люди все-таки зрозуміли, щоб люди молились. Чим більше людей там буде, тим до спаса Бог прибуде. І свідчення тому, що в кінці цього відео я вам нагадаю знову, що неймовірне чудо у нас в місті було. Приближення Нового Єрусалиму, на стіні якого з'явилася ікона чорно-біла, яка має стати кольорова, преобразитись до свята, ми думаємо, Божого Преображення, 19 серпня. А ікона з'явилася 18 серпня у півдні. Бог мені дав зняти її біля Страсного Христа України, щоб ви вірили мені, що ви йшли туди. Там я не стою із скринькою, не збираю гроші. І коли люди хочуть мені гроші дати, щоб я свічі запалив, я кажу і на якісь такі ці моменти, я не маю права це взяти. Зумієте? Я говорю, самі йдіть, самі робіть, самі моліть Бога. Ось, вірте в його поміч, його допомогу в малих проблемах, в наших великих. Так, і пам'ятайте Христові слова, що за вірою вашою станеться вам. В тому відео є моє слово також за те, як захочуть поновляти Совєтський Союз. Зараз чуємо, що Путін, Лукашенко, Янукович, Білорусі це мають зробити. Власне, наступного тижня подивимось, які будуть події між 4-23 числом, особливі страсні. Але не втрачайте віри, надії, любові до Бога, до України. І слухайте уважно те, що кажу я, і постарайтесь зрозуміти, передати іншим тим людям, які мають ставати все більше Божі, а не бісові діти. Знаємо пророцтво ті, що до 13 липня має бути ще більша війна. І, власне, у тому відео ви почуєте про з'яви матінки Божої у Фатімі. І я нагадаю, що найважчі дні для дітей Фатімі були саме в липні, в серпні. Ото слухайте уважне відео. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом слава. І з Івано-Франківська зустріч з вами в особливі жовтневі дні, коли ми згадуємо з'яву матінкою Божою у Фатімі до, власне, трьох діточок, до святої Лючії, до святого Франциска і святої Жосінти, власне, яким Пресвята Божа Мати сказала, що в світі має настати 13 жовтня 1917 року. Вона зробила велике чудо, яке бачили дуже багато людей, близько 100 тисяч, коли сонце падало біля португальського містечка Фатіма на Велику Поляну, де зібрались багато людей. Після того, як йшли дощі, рівно о 12 годині розійшлися хмари. І
Власне, Мати Божа з'явилася, що її бачили тільки діточки. І Мати Божа показала велике чудо, як сонце падало на землю, і сказала, що люди мають пам'ятати, що саме сонце має прийти військо Боже у той страшний час, що Мати Божа передбачала, що в 17-му році станеться страшна революція безбожна, що виникне держава, власне, в назві якої буде зашифровано число 666. І на емблемі тої держави, ви бачите, 666, так? І на емблемі тої держави, значить, буде вся планета Земля. І над планетою Земля буде знак Сатани, п'ятикутна зірка. І буде знак Ікса, зашифрований знак Ікса, бачите, серп і молот, це знак Ікса. 10-й місяць, це є жовтень, до речі. І Божа Мати сказала, що якщо 666 помножити на 3, то вийде 1998. До того часу, до 1998 року, імперія зла, яка буде дуже кривава, дуже страшна, 17-го року становитися, вона переінакшиться, і вона захоче в 1998 році піти наступом на весь світ і захопити весь світ. І ту імперію зла буде очолювати той тип, який буде біблійний антихрист, число якого, власне, 666. І тільки пришестя Бога врятує людство від того антихриста злого, глобалістів-сатанистів, які захочуть людей чіпувати, ставити знак звіра, про що 2000 років тому назад майже в Откровеннях Івана Богослова сказано було. І дурити людей під виглядом, що вони нібито хочуть спасати людей, тіла, бо нас зомбують, що ой, переживають люди, аби не захворіти, аби їхнє тіло не захворіло. А те, що хворі вони розумово стають, що вони стають відлюдькуваті, що вони стають недовірливі, що вони вірять не Богу, не в силу Бога, не в силу ікон, хрестів, які треба цілувати. Коли була холера, коли була чума, священники йшли від хати до хати і давали людям поцілувати, не дивлячись, яка там хвороба. І знали, що через ікону ніяка хвороба не перенесеться. Через святу воду, яку пили з одної чаші, через святе причастя, яке давали з одної чаші, з одної ложечки, не дезінфікуючи ту ложечку спиртом, горівкою, яка, власне, є символом зеленого змія. Ви знаєте, ті, хто напивається її задуже, значить, то зображують тим змієм оббиті. Тут я роблю скорочення і далі продовжую фільм, що прошу. Дивитися відео мої «Покли Христа і УПА», дивитися статті офіцерів капеланів УГВР, дивитися мою сторінку на Фейсбуці, в Твіттері, в Телеграмі, ставати в друзі. І найголовніше – множити те слово, яке є не від мене, а є від Бога, від Божої матінки. Гуліть, Борис Голодюк, понад 50 років, чує і бачить Бога і Божу матір. І, власне, є чудовий журнал, в 2019 році вийшов він, сьомий випуск, католицький євангелізаційний часопис, і тут написано його адреса. В Кам'янці-Подільську, Хмельницькій області, на Поділлі виходить він, випускають його римо-католики, але підтримують, звісно, греко-католики і добрі люди православні те за те. І в цьому журналі хочу вам продовжити читати, бо вийшов фільм «Борис Голодюк каже правду за пришестя Божого війська в Україну», яке ми чекаємо. Саме в суботу Ісус сказав «моліться», щоб не сталося те лже пришестя Христа, яке хочуть явити через гугліть проект «Голубой луч», власне, вночі показавши, що нібито йде Бог. Для цього запустили космічні супутники, і це вони хотіли зробити ще у вересні, ще в попередні роки, але Бог не дає це зробити, ламаються там технічні апарати, ті космічні. Але Божа Мати передала, що Бог допустить те дуре світство, щоб перевірити людей, хто за Бога, а хто є за лжехриста. І нагадаю вам я, що є страшне пророцтво, що більшість людей зрадить Ісуса, більшість священиків, більшість єпископів. І меншість людей дочекається пришестя Матінки Божої, яка скаже: «Ось син мій,
А то, що говорили священники, дуже всякі лідери сект, всякі знамениті люди, політики, спортсмени, то це все брехня, розумієте? І виявиться та брехня, що її говорять переважно ті дуже знамениті люди, за якими йдуть прості люди. Думаєте, що вони знамениті, вони успішні, вони молодці. А не слухають людей тих, які прості у цьому житті. А є на службі Божій таке слово «премудрість прості». Тобто премудрість Бог дає простим людям. І цю премудрість прості люди кажуть, кому вони можуть, але більше людей це не розуміють. І, власне, постарайтесь бути серед тих, що зрозуміють те слово. Отож, є стаття на четвертій сторінці, вона, журналу «Любіть одне одного», за сьомий випуск 2019 року. Ви бачите картину, яка називається «Чудо над Віслою». Воно було в 1920 році, а 10 років на честь ювілею цього чуда поляк, художник Єжи Косак намалював, власне, маслом, напнимими фарбами на полотні прекрасну таку картину, на якій зображено матінку Божу, а біля неї на конях, на білих, у похідних, не в парадних, не в білих, а похідних плямистих сторіях, таких, що вперше побачили люди на Івано-Франківщині, що соколи під моїм проводом, як генерала тайного тоді соколів, явного козацького генерала, власне, йшли під барабанний дріб з синьо-жовтими, червоно-чорними прапорами пішо до рідного села Степана Бандери 2 дні, а потім ще 7 днів через ту територію, яку Бог особливо посвятити хотів, щоб люди вірили в пророцтво УПА. Про що у фільмах я говорив багатьох, які знищили близько 7 тисяч моїх відео на Ютубі в 2019 році, які були закачані з 2010 року, відео мої. Отож, я читаю вам цю статтю про чудо над Віслою. У Фатімі Мати Божа просила, щоб люди молились про навернення атеїстів посвячення Русі, України, її непорочного серця. Тут пише Росії, це є перекручення. Перекручення, в якому гріх має Ватикан. Тому що, Мати Божа говорила, що найбільше людям треба молитись за Україну, за Галичину, де Бог дасть слово, як він хоче виграти проти зла війну. І, там буде найбільш героїчна армія УПА, і через ту армію, через ту мережу Бог буде давати пророцтво УПА. І головна тайна з'яв Матінки Божої Фатімі, передань Фатімської Матінки Божої, це є пророцтво УПА. Про це є наша стаття в коментарі цього ютуб-відео, подивіться, будь ласка, її, дорогі мої. Отож, Мати Божа казала, якщо мої прохання будуть здійснені, то Русь, Росія навернеться і запанує мир. Україна найбільше має навернутися до Бога. А в Україні найбільше сект, найбільше партій. І в Україні допустили явного росіяни ще, які не є, але обрали нібито Путін, що він русський. А насправді він є шльоман. Він є Богом проклятий родич Леніна, сатанист, антихрист, як я вам говорив. Один із двох звірів. І він дав паспорт вже Христу, гуліть другому звіру, чорноокому, чорноволосому, якого він захоче нібито як Бога являти. І той вже Бог буде казати, що Путін має царем від нього в Києві стати, що головна столиця світу має бути Київ. І разом з китайцями вони будуть робити всесвітню імперію зла. Про це Мати Божа говорила при підтримці, вони будуть це робити глобалістів, сатанистів, пейсатих, пархатих, секти хабат і свого вже Христа являти. І в тій ситуації, дорогі мої, в Україні ви знаєте, що люди настільки людей задурили, настільки на людей наворожили, настільки люди не могли простити того, який, є там версія, що в нього по лінії батька єврей, а по лінії мами він з Галичини, мама Григорук у Порошенка, розумієте? Але його, власне, не простили, зараз молимось особливо за Порошенка,
Тому що це наказала Божа ненька. Він більше не стане президентом України. Президентом України взагалі не буде, а буде король і гетьман України Тарас Григорович Шевченко. Нагадаю вам, я згідно пророцтва УПА. Але ви знаєте, за ту трагедію, яка сталася в 2019 році навесні, що обрали Зельмана. Змієте, який не служив, який нормально не вчився, не має освіти, який із роду того, що батько і мати, розумієте, були антиукраїнці, були антихристияни. І люди настільки в злові були ж проти того бариги Порошенка, як говорили в більшості вони, і звичайно, що він не святий, що я його не хочу оправдати, 100% Бог йому суддя. І Божа мати сказала, що ми молились, що вона знає, що він більше добрих справ в останні роки вчиняє, ані злих. Але що в нього були злі діла при житті, як, власне, що він хитрував, і ви знаєте, він був в різних партіях. Але, значить, в тій ситуації, ви знаєте, що сталося, що на Україні є той хрест, що Україна боронить весь світ, всю Європу від антихриста Путіна. І така ситуація була в 2020 році, коли саме на українцях, яких підтримали поляки, значить, могло стати те, що якби Україна перемогла, то би зовсім по-інакшому історія людства була. Би була незалежна Україна в той час. Але українці, Божі люди, українці помогли полякам відстояти в той час свою державу, хоч знаємо по історії, що поляки пізніше невдячно себе повели проти них. І проти інших окупантів України та зрадників бридких була створена організація українських націоналістів, коли поляки стали ляхи, власне, тобто ті, які проти нас, а ті люди, що за нас, то є поляки. Та отож, люди, які в 1917 році прийшли до влади в Москві і Росії, були послідовними провідниками сатанинської ідеології комунізму, яка постійно воювала проти Бога і базувалась на атеїзмі, ненависті та злочинах. Нові правителі Росії хотіли свою диявольську ідеологію нав'язати спочатку в Польщі, а пізніше цілій Європі. 11 листопада 1918 року Польща повернула незалежність після 123 років полону. І вже 18 грудня під час бою 18 грудня 1918 року совєтська армія почала вторгнення на територію Польщі. І новонароджена Польща опинилась в дуже важкій ситуації. Більшість європейських країн симпатизували комуністичному уряду Москви, масонам, розумієте? І банкіри робили все, щоб проти Москви не було тої опінії, що це сатанисти, що це бандити прийшли. А нам їх показували, що вони хороші, що вони чи... Та як Путіна зараз показують, що він та, ну це є якісь там ДНР, ці там Мотороли, Гіві, дрібні оці терористи. А Путін, він не є такий. Він старається якось там замирення зробити, з ним треба йти на переговори. А то, що він головний терорист, сатанист, Богом проклятий антихрист, жоден священик не наважився сказати, окрім мене, Бориса Олюка, в Україні. І в Росії з'явився Сергій Романов на Уралі, священик. Дай йому Боже здоров'я, Божа мати сказала за нього молитись. І всіх тих, що навколо нього зараз виступають проти антихриста Путіна. І отже ж, це в коментарі, подивіться, дорогі мої, я ж далі вам читаю цю статтю. Червона армія була в 5 раз більшою, ніж польська армія. З військової точки зору озброєння було набагато більше. Перемогти більшовиків здавалось неможливо. Поляки майже 2 роки героїчно захищали свою батьківщину, але їм довелось відступати. І влітку 1920 року червона совєтська безбожна армія була близько до польської столиці. Ленін, сатанист, був упевнений, що армія захопить Варшаву за кілька днів. Віруючим стало очевидно, що без Божого втручання польські війська не могли перемогти радянську армію. Ось чому польський єпископат закликав весь народ до палкої молитви на Вервиці, до посту.
Ось єпископи в листі до папи римського Бенедикта 15 написали: «Наша батьківщина 2 роки воює з ворогами Христа Христового з більшовиками. Якщо Польща піддасться більшовицькому вторгненню, ця поразка загрожує всьому світу. Новий потоп затопить нас, всю Європу». Польський єпископат також розіслав звернення до єпископів: «Ми не єдині в небезпеці. Для ворога Польща є лише етапом, мостом для здобуття світу. І зі всіх націй найбільше українці зрозуміли і виставили наші січові стільці, простили. Дуже багато того, як поляки вбивали наших українців, простили і з'єднали сили із поляками і почали захищати столицю Польщу – Варшаву». І я тут пропускаю цю статтю, власне, що є інформацією, але хочу сказати, що був заклик молитви до матінки Божої Ченхостовської. Вона ж карпатська, вона ж хомська, белська, вона ж гочівська або станіславівська ікона, власне, на якій є 2 шрами на щоці матінки Божої. Це особливо чудотворна ікона. І, власне, Бог дав чудо, що після найбільшої молитви в історії Польщі перед тою іконою в Ченхостові 15 серпня 1920 року сталося велике чудо. Чудо з'яви Матінки Божої у час наступу московських комуно-сатанинських військ у 5 раз більших від тих, що обороняли Польщу українців і поляків, римо-католиків і греко-католиків. З боку Варшави над Віслою, над водою, з'явилась Пресвята Божа Мати, з'явилось військо Боже на конях, і коли в нього московити почали стріляти, то кулі падали перед ними, не летіли, знаєте, то швидко, а повільно вилітали і падали. І московити, значить, перелякані, почали відступати, тікати, розуміти, що Бог є із Польщею, Бог є з тими вояками, які захищають Польщу. І, власне, також хочу тут зачитати, оце пише чорним по білому, уже на 6-й сторінці, я багато пропустив, але такі слова в сам кінці. «Вони бачили світлу фігуру жінки в темному небі, впізнавали в ній Матір Божу. Вони бачили, як від Матері Божої відбивались кулі, які летіли в напрямку польсько-українського війська. Один із вражених червоноармійців, який сховався в одному з польських будинків, сказав, що бачив, як Божа Матір відкидала ті кулі. Вигляд променіючий неземним світлом постаті Божої Матері пробуджував сумління і віру, та водночас викликав паніку серед московських окупантів. І вони кидали зброю та тікали у страшній паніці, передаючи, що Бог втручається в історію людства». І, власне, ті ситуації, ви знаєте, що зараз в Білорусі готується страшний наступ і на Україну, і на Польщу. Але ми віримо і знаємо, що Божа Мати передала, що Боже військо прийде і перемога наша на всім світі буде. Я вам бажаю, щоб ви відчували отой Божий провід. Ви бачите першу стацію, хрест чудотворний. 124-кілометрової хресної дороги, і з молитвами по тій дорозі я йшов, і дякую за коментарі, просили мене сказати, як я відношусь до волинської трагедії, ви знаєте, різанини. Її спровокували московити, які підло, лукаво спочатку під виглядом бандерівців вбили поляків, а потім під виглядом... Поляків вбили українців, а люди прості не розбирались, як, що, де, і один на одного кидались, і це спричинило те, що було вигідно третій стороні московитам проклятим. Потім славний генерал УПА Шухевич, який літом 1944 року, коли була створена Українська головна визнана рада, провів нараду армії крайової представників польської із української повстанської армії, об'єднав зусилля проти Богом проклятих сталінців, рашофашистів. Власне, ви бачили ту дорогу, по якій найбільш ходив Степан Бандера, власне, свого рідного села через ліс, просікою і через моє рідне село до нас, Франківськ, де найбільше, яка тут джерело віри,
Христов'ї пророцтва УПА найбільше пробились. Ну і нагадаю, що саме в моєму селі написали наші патріоти, декалог українського націоналіста, який підписав син священика Степан Ленкавський, тому що інших могли посадити, вбити, а як ви знаєте, багато очільників ОУН були саме сини священиків, тому що ну, був певний статус недоторканості священиків і їхніх родин, гарантований Римом. І священики стали на чолі їхні діти тої боротьби. Зараз молимось ми за добрих священиків, за їхні добрі родини, що були, щоб вони підтримали пророцтво УПА. Говорили за те, що я нескорено вже понад 12 років говорю в Україну, і у мене в селі свято, власне, головне – це Різдво Івана Хрестителя 7 липня. Поживемо, побачимо, які будуть події до того чи після того, але знаємо, що особливо зараз йде ворожба. Проти нації України, ми пам'ятаємо слова Степана Бандери з його праці з невичерпного джерела, що найбільша наша сила у християнській вірі. Ну і також хотіли дуже, щоб я пояснив, а як же ж в Біблії пише, що треба шанувати суботу, а не неділю. Прийшов Ісус, Він шанував суботу, але Він воскрес неділю. І з того часу всі ті, хто вірить в воскресіння Христа і воскресіння тих, що повернеться з Богом, вони святкують неділю, як головне свято, сьомий день. І хочу вам нагадати, що в нас день починається не вночі, а неділя у нас починається з середини неділі до понеділка. Тому бажано в понеділок людям не працювати. Я вам сказав, що до набожества, до 5 перших понеділків з березня по серпень. В коментарях, якщо вам це цікаво, дам вам посил, напишете прохання більше про це прочитати. Ну і неділя наша починається з середини, субота, перепрошую, наша починається з середини суботи до середини неділі. Тобто ми після обіду в суботу вже в основному люди не роблять, люди відпочивають, тому ми шануємо таким способом і суботу, і неділю. Нагадаю вам, що наш день починається о півдні. І гугліть фото Христа, зняті Борисом Малюком, ви знайдете, що майже всі фото було знято рівно в 12 годині дня. Рівно в 12 годині, я вам говорив, яке неймовірне чудо було показано на фоні Воскресного Христа України, того рашофашистського корейсько-китайського нападу, який буде десанту, але як починається випразнення сіяння навколо Галича, навколо Запоріжжя. Тому в той час біди орієнтуйтесь саме на галичан, на запорожців, затятих дівчат, хлопців, українців, і віримо, що ми переможемо тих Богом проклятих чужинців. Також там, на Запоріжжі, є мій друг, чудом Божим збережений, він є серед рунвірців, він є лідером серед них, Станіслав Стеценко з Гуляйполо. Він голова, власне, фонду імені Нестора Івановича Макла. Звісно, єднайтесь навколо таких командирів, як славний генерал Марченко, Кривоніс, інші, єднаємось, українці, і віримо, що буде неминуче правда й добра ера. Це слова Пречистої Богородиці. І, власне, вони неминуче будуть. Зміцниться наша воля від Карпат до Гуляйполя. Все буде гаразд, але як будемо іти, ми все більш затято за Божу волю розуміти пророцтво УПА, не боятись їх говорити, не стидатись, робити все те, що передає Божа Мати. І щодня, нагадую вам, є молитви «Вервиця єднає». Постарайтесь молитися, якщо ви не можете зробити якісь справи праведні, то постарайтесь хоч молитвою постом допомогти Україні. Але пам'ятайте Христові слова, що молитва без праведних справ мертва. Старайтесь кожному дні совісно, хоч малі, але робити праведні справи. Ну і послухаємо новини з України. І дасть Бог, завтра зустрінемось знову. Хороших вам вихідних і Божого благословення. Всім нам скорішого спасення. Понад 270 мін, ракет та снарядів різного калібру випустили росіяни по Сумщині минулої доби. Голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький повідомив, під ворожим вогнем опинилися Білопільська, Новослобідська, Шалигінська, Есманська, Великописарівська, Глухівська та Краснопільська громади.
У Шалигінській громаді постраждала 64-річна жінка. Вона самопрацювала на полі у той момент, коли її зачепив російський снаряд. Пошкоджені будинки мирних мешканців, фермерські господарства, електромережі та водонапірна башта. Масштаби руйнувань все ще з'ясовують. 4 людини загинули і ще 7 отримали поранення. Ворог обстріляв Слов'янськ на Луганщині. У військово-цивільній адміністрації міста повідомили проти цивільних. Росіяни застосували касетні боєприпаси. Знову РСЗО, знову касетні заряди. На жаль, 4 загиблих, 7 поранених. Це найбезпечніші заряди касетні. Вибухають як святковий салют, але замість кольорових лучиків вилітають осколки і вбивають. Тому звертаюся до мешканців міста, не виходьте без нужди на вулицю. Сьогодні також повинні були почати роботу пункти видачі гуманітарної допомоги, але призупиняють цей процес до понеділка, далі по ситуації. Із усіх наявних видів озброєння росіяни обстрілюють Луганщину. Про це повідомив голова ОВА Сергій Гайдай. Минулої доби під ворожим вогнем опинилися Привілля, Лисичанська, Вовчоярівка, Золотарівка, Лоскутівка, Верхньокам'янка та Білогорівка. Палають житлові будинки, торгівельні центри та приватні садиби. До лікарні у Чернівцях напередодні доставили пораненого чоловіка із Лисичанська. Вчора українські військові відбили 2 наступи росіян у напрямку Верхньокам'янки та желатинового заводу, де ворог намагався провести розвідку бою. У обох випадках окупанти відійшли. Щонайменше 5 людей поранені, і серед них 11-річна дитина. Росіяни напередодні обстріляли Бахмут, що на Донеччині. Як повідомили у обласній військовій адміністрації, вранці ворог обстріляв місто із гармат, а вдень завдав авіаудару. У ОВА наголосили, нині єдиний порятунок для цивільних – це евакуація. Окупанти вранці завдали ракетних ударів по Немишлянському району Харкова. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олексій Губов, минулося без постраждалих. Минулої доби у області поранені 4 людей. Ворог завдав ударів по містах та селах Ізюмського, Чугуївського, Харківського, Богодухівського та Лозівського районів. Пошкоджені приватні будинки та господарські будівлі, а також зайнялися лісосмуги. У Золочівській громаді росіяни із артилерії зруйнували дитячий садок, а найактивніші бойові дії на території області нині тривають на Харківському і Ізюмському напрямках. До 3 батальйонних тактичних груп отримує ворог у Брянській та Курській областях. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. А у населених пунктах на території Білгородської області застосовують комплекси радіоелектронної боротьби. Усе для того, аби порушити систему управління та зв'язку підрозділів Сил оборони. А щодо ситуації на окремих напрямках, то вона наступна. На Краматорському напрямку обстрілював із ствольної та реактивної артилерії райони Білогорівки, Маяків та Донецького. А на Лисичанському – Золотарівки і Верхньокам'янського. В напрямку останнього вів наступ. Успіху не мав. Відійшов. На Бахмутському напрямку зафіксовано обстріл із мінометів ствольної та реактивної артилерії неподалік вершини Бахмута та Спірного. Також ворог завдав авіаударів в районі населеного пункту Вершина. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти обстрілювали із артилерії різних калібрів райони населених пунктів Шуми, Нью-Йорк, Залізне, Авдіївка, Красногорівка, Новомихайлівка, Мар'їнка, Павлівка, Вугледар, Золота Нива, Шевченко, Новоданилівка, Оріхів та Залізничне.
Ворожі авіаційні удари зафіксовано поблизу Новобахмутівки та Авдіївки. 6 авіаційних ударів завдав ворог по позиціях оборонців Півдня та по мирних жителях. Про це повідомило в оперативному командуванні. Ворог бив із гелікоптерів та штурмовиків. У нашому війську без втрат. Наші авіатори парними нальотами завдали ударів по складам боєприпасів, опорного пункту та скупченню ворожої сили і техніки в районі Снігурівки, Благодатного, Ольгіного та Давидового броду. Результати дорозвідуються, але вже відомо, що ворожа армія вкоротилася на 27 рашистів, зенітно-ракетний комплекс «Тор», самохідну гаубицю «М100С», три одиниці броньованої та автомобільної техніки. Також знищено три польових склади боєприпасів на Херсонщині. В Херсонському і Скадовському районах ворог продовжував повітряну розвідку з виявленням позицій і намірів наших підрозділів, за що був позбавлений двох безпілотних апаратів. Росіяни завдали ударів фосфорними бомбами по Зміїному. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Острів атакували парою літаків Су-30, що вилетіли з аеродрому Бальбек. Залужний заявив, що керівництво Збройних сил Росії суперечить власним заявам, адже раніше вони запевняли, що буцімто завершили виконання завдань на Зміїному. Згоріли 15 мільйонів доларів. Оперативне тактичне угруповання «Північ» показало, як наші військові на Донеччині вразили російський зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцер». Його використовують для прикриття цивільних та військових об'єктів від повітряного нападу. Час розгортання комплексу – до 5 хвилин. Служба безпеки України затримала у Києві агентурну групу, яка передавала ворогу дані про оборонні підприємства та спецустанови сфери зв'язку і захисту інформації. Усього із початку повномасштабної війни Служба безпеки України нейтралізувала понад 1000 таких кіберзлочинців. У Донецькій області СБУ затримала коригувальника вогню по Бахмуту. У Києві кіберфахівці СБУ знешкодили злочинне угруповання, яке збувало дані щодо оборонних підприємств і спеціалізованих установ сфери зв'язку та захисту інформації. Отримані відомості вони продавали через анонімну інтернет-платформу Darknet. До складу злочинної групи входив працівник Державної податкової служби, який мав доступ до закритих баз даних українських підприємств. У Донецькій області затримано коригувальника ракетних обстрілів. Зловмисник збирав координати переміщення техніки дислокації підрозділів ЗСУ в районі Бахмуту. Встановлено, що затриманим є рецидивіст, який тричі був засуджений за вчинення тяжких злочинів. Отримані геолокації він планував передати через месенджер на акаунт, зареєстрований на російський номер мобільного зв'язку. Правоохоронці затримали його під час спроби фото та відеозйомки одного з українських військових об'єктів. Відтепер міжнародні гарантії безпеки для України напрацьовуватиме спеціальна група на чолі із колишнім генеральним секретарем НАТО Андерсеном фон Расмусеном. Слава Україні!
Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, Бог, щоб була воля Твоя, царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас покуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна ти лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде нині, на віки вічні. Амінь. Від донбаських тераконів до карпатських схилів, від салових хвиль морських до витоків Дніпра, все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом з нами співай. Україна, єдина, красива, і сина в мирі, і любові до своєї землі. Україна, це ми, Україна, це ми. Ми знаємо без Бога, людина у Бога, веди нас, Маріє, веди. Кажемо щиро молитву за Україну. Боже, великий, єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд зверни. Дай му волю, дай му долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многе блага літа. Не мати цариця, жита і пшениця, лиш віру у серці збуди, крім Господа Бога, нема нас нікого, веди нас, Марія. Тож разом все більше віримо, що з Богом українська головна визна рада діє і переможе, бо Бог нас веде і Матір Божа, і все вийде на святе і Боже. Тримайтесь нескорено, гірно і красиво, щасливо з Богом, слава Україні! Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилися над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, змінився навкруги, без спасіння Україні. Ви наш русий, синьокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай мати пречиста, і Боже військо, Україну всіх нас скоріше спасе.